Автор Марія Скочеліс. Я українка. Виконує Котова Мирослава. Я українка, тут моє коріння, тут моє серце, мова, почуття, тут перше слово, спогади безцінні, тут перші кроки до пошани визнання. Я українка, в мене сині очі, і так багато в серці доброти, а ще я точно знаю, чого хочу, і досягаю власної мети. Я українка серцем і душею, і куди б мене в житті не повело, я завжди пам'ятаю рідну землю і жовті колоски, що за вікном. Я українка, я така багата, в мене є все, що треба для життя. А головне, що поруч рідна мати, і найважливіше – це сім'я. Я українка, і в неділю вранці до церкви із молитвою прийду. Подякую за все, що зараз маю, і ще здоров'я в Бога попрошу. Я українка, і з вірою в майбутнє, і з посмішкою буду далі йти. Я українка, і що б там не казали, в моєму серці Україна назавжди.